Мораторій на підвищення цін, тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання – одна з новацій воєнного часу. В Україні набув чинності 19 серпня Закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування. Усі зміни чинні на період воєнного стану і 6 місяців після його закінчення. Для всіх категорій споживачів заборонено підняття тарифу, ціну, вартості на послуги з розподілу природного газу, а також постачання теплової енергії та гарячої води. По-друге, відповідно, забороняється протягом цього відповідного періоду для побутових споживачів, а також ОСББ, українських компаній, а також інших, які отримують самостійно відповідно мережі, піднімати ціни, і ціни залишаються на рівні тих цін, які діяли за постачання гарячої води, теплової енергії і газу на рівні до 24 лютого 2022 року. Забороняється передбачати у договорах з постачання гарячої води, теплової енергії, а також газу між ОСББ, українськими компаніями, умови щодо предоплати відповідно за послугу, а також безакцептного списання коштів з рахунку боржника, крім нежилих приміщень, тобто які нежилі, то дозволяється. Торкнулися новації і ОСББ, управлінських компаній, які самостійно утримують відповідні мережі. Не нараховуються штрафні санкції, це неустойка, пеня при наявності заборгованості за постачання природного газу, гарячої води, теплової енергії при трьох умовах. Першому – це ведуться бойові дії, третє – це територія окупована. І ще одна умова – це те, що якщо відповідно, згідно відповідних рішень комісії, акту обстеження, житловий фонд будинку зруйновано не менше, як на 30%. Верті уваги і особливості діяльності постачальника природного газу в умовах воєнного стану. Немає права вчиняти будь-які дії примусу до побутового споживача, пов'язаний з заборгованістю, включаючи проставлення заборгованості в рахунку до оплати, подання позовних вимог до суду, відповідно стягнення в примусовому порядку і відповідно припинення газопостачання. Тобто при заборгованості від'єднати неможливо, відповідно звернутися в суд також є неможливо. Законодавчо передбачено, що виконання будь-яких дій щодо стягнення боргів державною чи приватною виконавчою службою неможливо, акцентує Василь Попович. Та заборгованість, яка утворилася станом на 1 березня 2022 року, по останній день 6-го місяця, коли буде припинено воєнний стан, іде компенсація постачальникам із відповідного державного бюджету. За те, що не було підняття ціна вартості на послугу, а також, якщо була відповідно утворена заборгованість через несплату населення. Підтвердили цю норму закону і у Головному управлінні Держпродспоживслужби, адже на цю установу покладений захист прав споживачів, у тому числі природного газу. Дійсно, даним законом заборонено суб'єктам господарювання звертатися в суд як щодо стягнення, так і безпосередньо застосовувати і накладати різні пені за неуплату чи протермінування сплати за надання даних послуг. Протягом дії воєнного стану, а також 6 місяців після закінчення воєнного стану, споживач фактично є звільненим від відповідальності на цей період. Остаточний механізм цього закону розглядає Кабінет міністрів України. Хочу зауважити, якщо питання пов'язане із споживанням газу, тобто кількості спожитого згідно лічильника, то цю заборгованість є невідмінно потрібно оплачувати, і в суд можна подавати і стягувати у порядку виконавчого провадження. 84 мільйони гривень – така сума заборгованості майже 170 тисяч дворогосподарств Закарпаття. Дані станом на 24 серпня 2022 року озвучила комерційна директорка акціонерного товариства «Закарпатгаз». Саме ця компанія «Украї» займається розподілом природного газу. Мова про доставку блакитного палива споживачам розподільчими газопроводами, тобто від магістральних газопроводів до безпосередньо приладів і обладнання. Розподіл природного газу – це прерогатива газорозподільних компаній, операторів газорозподільних мереж на території Закарпатської області. Це є єдине підприємство ліцензоване АТ «Закарпатгаз».
Прийнято відповідні зміни до законодавства, якими заборонено протягом дії воєнного часу та 6 місяців після його відміни змінювати чи підвищувати тарифи на розподіл природного газу. АТ «Закарпатгаз» здійснює доставку природного газу і виставляє споживачам рахунки за надану послугу з розподілу природного газу. Контролем за дотриманням законодавства на ринку природного газу, зокрема, займається регулятор Національна компанія регулювання ринку електроенергетики. Нагадаємо, на сьогодні у Закарпатті діючий тариф на послугу з розподілу газу – 2 гривні 38 копійок. Щодо послуги з розподілу, жодних змін щодо примусового стягнення існуючої заборгованості наразі немає в законодавстві. Якщо у споживача є заборгованість, ми також, як і раніше, можемо вдаватися до стягнення в судовому порядку цієї заборгованості. Я ще раз закликаю наших споживачів своєчасно сплачувати по можливості цю послугу і не доводити до судових розглядів, до стягнення в судовому порядку, оскільки це призводить до додаткових витрат споживачів, як то судові витрати, які також стягуються, покладаються на споживача. Юлія Соколова роз'яснила, кого стосуються законодавчі зміни, а кого ні. Набрали чинності зміни щодо примусового виконання рішень суду органами виконавчої служби. Проте я хотіла би зазначити, що дані обмеження щодо примусового стягнення заборгованості по набувшим чинності судовим рішенням стосуються лише виключного переліку мешканців певних територіальних громад. Є вичерпний перелік, є до яких Закарпатська область, територіальні громади Закарпатської області не входять. Таким чином ми робимо висновок, що жодних змін для споживачів Закарпатської області щодо оплати послуг з розподілу, щодо можливості їх примусового стягнення заборгованості не відбулося. Якщо не в змозі сплатити вчасно за надані послуги, наголошує Юлія Соловйова, варто споживачу звернутися до органів соцзахисту. Також можна укласти договір про реструктуризацію із Закарпатгазом. Контроль здійснюється на даний момент відповідно за умов, що якщо будуть звернення споживачів, то відповідно до вимог законодавства ми будемо вживати ті заходи, які на даний момент нам дозволені також державою та регламентовані постановою Кабінету міністрів 303. Ми надсилаємо звернення до вищестоящого органу і за умов отримання погодження для проведення позапланового заходу, відповідно, ми будемо проводити перевірку і при встановленні відповідно порушень будемо застосовувати штрафні санкції. Зважаючи на ситуацію, фахівці закликають усіх закарпатців та гостей краю бути свідомими у своїх діях, цивілізовано взаємодіяти усім суб'єктам ринку природного газу, як постачальникам, так і споживачам.